російських школах запроваджують уроки бадмінтону. На спортивні досягнення надихнули Медведєв та Путін. Це їхнє хобі, а мусить стати масовим. Міносвіти вже розробляє навчальні плани. Новий спортивний тренд вже оспівують у віршах. Федерації бадмінтону навіть розповіли про плани провести турніри з бадмінтону між російськими та американськими космонавтами. Про нову спортивну моду в Росії Маргарита Ситник. Гра російських президентів, де у шкільні маси. Тримати ракетку вправно і кидати влучно тепер школярі мають краще за Путіна та Медведєва. Ігри грають тандемно. Хорошо держать вала. Воно в них не падає на площадку. Федерація бадмінтону Росії отримала на розігрів дві перші ракетки. Це відео стало прологом до навчального фільму «Азбука Волана», який незабаром показуватимуть у школах. Тот, хто хорошо грає бадмінтон, тот швидко приймає рішення. Стало бути, у нього є воля добиватися результатів. Як у Гагаріна. Космонавти, мовляв, також займалися ракетним видом спорту. Засновник космонавта, як і Сергій Корольов, перебрав і футбол, і хокей, але зупинився на бадмінтоні, бо він найменш травматичний. Ризикувати вибитими зубами, сломаними ногами, руками чоловіку, який через місяць-два вилетить на орбіту, не можна. Юрій Гагарін став не юридичним, але де-факто тим першим майстером ракетки і волана. Лікарі прописують школярам бадмінтон як панацею. Він тренує координацію рухів, розвиває м'язи, але найважливіше – поліпшує зір. Волан літає вперед-назад, ближе-дальше. Движення головою і шиї є. Причому дуже гармонічний, в різні сторони направлений. Тобто це заміняє собою масаж. Уроки бадмінтону запровадять з наступного навчального року з мінімальними витратами. Мовляв, грати можна у звичайному спортзалі, а ракетки і воланчики куплять. Школярі радіють, що на додатковому уроці фізкультури не доведеться намотувати кола або віджиматися. Цікава гра. Ну, бігати, ловити там, стратегію всяку. Майстер-класи з бадмінтону провели у рідному мікрорайоні Медведєва в Петербурзі, а під стінами Кремля його фанатки радісно махали ракетками. Я граю в теніс, тому що Дмитро Анатолійович сказав, що... Господи, бадмінтон. Тому що Дмитро Анатолійович сказав, що це дуже хороший вид спорту. І навіть Брежнєв одягнув спортивну форму. Тільки товариш Сталін не грає в бадмінтон. Там товариша Сталіна ні такого костюма. Може знадобитися ще й кімоно. Наступного року у московських школах, крім бадмінтону, хочуть провадити заняття самбо. Фільм з пропагандою східних єдиноборств вже є. Мені пощастливилось з дитячих років попасти в замечательний мир мужества, іскренності і благородства. Маргарита Ситник, Микита Бородін, Москва, ТСН 1+1.